На годинниках рівно 8. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. В Україні відзначають День Соборності. Це свято народної єдності у пам'ять про підписання в 1919 році Акту Злуки – воз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Традиційно святкування сьогодні відбудуться по всій державі. У столиці сотні українців об'єднають береги Дніпра живим ланцюгом Соборності. Дві колони нестимуть прапор України на зустріч одна одній, щоб об'єднати його на середині мосту. Символічне об'єднання двох берегів Дніпра відбудеться вже у 13. Керівництво місії ОБСЄ відвідало передові рубежі на сході України. Це був перший візит на Донбас нового голови місії Еді Рами. Разом з українськими військовими відвідали КПВВ Станиця Луганська. Еді Рама заявив, ОБСЄ зробить усе можливе, щоб досягти стійкого перемир'я на сході. Раніше на зустрічі з очільником МЗС Вадимом Пристайком йшлося про посилення ролі місії. Зокрема, українська сторона хоче, аби спостерігачі працювали у цілодобовому режимі. Нагадаю, напередодні у звіті спостережної місії йшлося про чергові випадки, коли найманці не пропускали представників ОБСЄ на окуповані території. І на лінії розмежування різко зменшилась інтенсивність ворожого вогню. Минулої доби було 3 обстріли, минулося без втрат. Неподалік Красногорівки російські найманці застосували стрілецьку зброю, а поблизу Зайцевого вели вогонь з міномета, випустили 4 снаряди. Сьогодні на лінії розмежування ворожих атак не зафіксовано, повідомили у штабі. Вибух у багатоповерхівці Дніпра. Постраждали 18-річна дівчина та 32-річний чоловік. Їх госпіталізували. Подія сталася в одній з квартир житлового будинку. Зі слів очевидців, вибуховою хвилею повибивало шибки у сусідніх квартирах. За попередньою інформацією, причиною вибуху могли стати петарди, які у великій кількості підпалили в квартирі. Поліція затримала банду зловмисників, яких підозрюють у скоєнні розбійних нападів на Київщині. Наприкінці минулого року невідомі напали на приватний будинок у селі Козин, викрали гроші та ювелірні вироби. Правоохоронці вийшли на схід грабіжників та затримали їх. У членів банди вилучили автівку та речові докази, кілька одиниць зброї, 2 гранати, радіостанції та коштовності. Зловмисникам інкримінують бандитизм та скоєння розбійного нападу. Наразі зловмисників підозрюють у скоєнні 5 таких злочинів і надалі встановлюється їх причетність до скоєння інших аналогічних правопорушень. Міські лікарні у Черкасах залишилися без донорської крові. Усе почалося з того, що обласна рада здала в оренду комерційній структурі приміщення і частково обладнання єдиного місцевого центру переливання. А фінансувати сам комунальний заклад припинила. До нового року приватники ще постачали медзакладам міста компоненти крові, а наразі вимагають працювати з ними за контрактом і купувати матеріал. Більше розкаже Станіслав Кухарчук. Хірургію 3-ї міської лікарні Черкас везуть тяжких пацієнтів з усього міста. Стан 80-річної Галини Гаврилівни ледве стабілізували. Та через кровотечу їй необхідне термінове переливання крові. Перед операцією хірург у розпачі, крові в лікарні немає. Мені вночі було сказано, що крові на станції переливання немає. І нам не дали. Раніше компонентами крові лікарню забезпечувала обласна станція переливання, але напередодні профільне управління обладміністрації розіслало міським медзакладам наказ або укласти договір про закупівлю крові, або переробляти її на місці. Такої можливості у 3-ї лікарні немає. Ніхто не буде шукати, хто який наказ видав, від якого числа. Спитати, а що ж ти, чого ти не врятував? Скажи, в мене було крові. Найближчий заклад, де лікарня може купувати кров – це обласна станція переливання. Та у 2018-му через брак фінансування обласна рада передала приміщення станції частково її обладнання в оренду на 10 років приватній компанії. До нового року приватники постачали компоненти крові в лікарні благодійно. Тепер лише за договором, пояснює заступник директора підприємства. Півтора роки тому він теж був заступником, але голови Черкаської обласної адміністрації. Я є найманий працівник в приватній установі, яка в тому числі займається медичною практикою. Тут є великий штат медичних працівників і кров – це товар. Ну, це ліки.
Із цим товаром в обласних лікувальних закладах проблем немає. Вони підписали угоди з приватниками, а обласний бюджет передбачив на закупівлю крові 3 мільйони гривень. Це ж саме чиновники пропонують зробити і міським лікарням. В будь-якому випадку їм прийдеться проводити тендерні процедури. Чи це зараз вони будуть це робити, чи вони вже будуть співпрацювати з Національною службою здоров'я України, коли вона їх буде фінансувати і так далі. За попередніми підрахунками, лише третя міська лікарня Черкас на рік потребує 700 літрів крові. За розцінками приватників, це 6 мільйонів гривень. Тобто річний бюджет закладу на закупівлю медикаментів. Якби комунальну станцію переливання крові не передали у приватні руки, то вже з 1 квітня її фінансувала б Національна служба здоров'я. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаси. П'ятеро людей стали жертвами циклону «Глорія» на сході Іспанії. За інформацією місцевих ЗМІ, один із них – українець. Це 55-річний чоловік. Його тіло знайшли неподалік торгувального центру у муніципалітеті Каркайштейн у Валенсії. Зимовий шторм вирує над Піренейським півостровом четвертий день поспіль. Він приніс на середземноморське узбережжя сильні вітри, снігопади та мороз. Нині циклон наблизився до Франції. Республіканці у Сенаті США заблокували поправки демократів щодо резолюції щодо слухання справи про імпічмент Дональда Трампа. Зокрема, відхилили запити про надання документів з адміністрації президента щодо затримки військової допомоги Україні. Політичні оглядачі називають цю ситуацію прогнозованою і загалом скептичні щодо розв'язки судового процесу усунення Дональда Трампа від влади. Адже для цього потрібні голоси 2/3 сенаторів, однак більшість у цій палаті американського парламенту належить республіканцям, які прогнозовано не підтримують повалення свого лідера. Алмаз завбільшки з тенісний м'ячик показали у Парижі. Вага коштовності – 1750 каратів. Це другий за розмірами необроблений камінь в історії. Його знайшли торік у Ботсвані. Нині коштовність належить одному із французьких модних домів. Незабаром його мають обробити. Із дрібних каменів, які утворяться після шліфування, виготовлять колекцію прикрас. А частину коштів від її продажу передадуть на допомогу жителям Ботсвани. Діоген нашого часу. У Південній Африці чоловік уже 2 місяці сидить у діжці на 25-метровому стовпі. Заради чого і коли збирається спускатися з небес на землю? Дивімося далі. Більше 2 місяців Вернон Крюгер не ступав ногами на землю. Роботу водія довелося полишити. Зараз чи не єдина розвага – споглядати краєвиди рідного містечка Долструм. Ще треба щодня робити фізичні вправи. Їжу підіймають у кошику, а небесна домівка обладнана власною каналізацією, аби зовсім не було потреби злазити. Спати в діжці нелегко. Спина болить без перестанку, відколи я сюди заліз. Місця тут мало. Аби вміститися, доводиться лежати в позі ембріона. Миюся теж прямо в діжці. Водні процедури 2 рази на тиждень. Мені сюди підіймають тазик з водою. Сміливець уже побив світовий рекорд. Свій власний. У 97-му році він просидів у такій самій діжці на жердині 67 днів. А надихнувся на подвиг, коли якось на відпочинку заліз на пальму. І побився з друзями об заклад, що перевершить або ж пересидить усіх на світі. Іноді стає сумно, руки опускаються, хочеться здатися, тому що я в усьому залежу від інших, від моєї команди, а сам нічого не можу робити. Додає, найбільше сумує за дружиною і дітьми, хоча вони й не зовсім підтримали його задум. Тим не менш, наполегливості відчайдуху не позичати. Хоче дотягнути принаймні до 80 днів. Вернон не збирається зупинятися на досягнутому. Він хоче пробути на горі довше, ніж минулого разу. У нас немає конкретної мети і кінцевої дати. Якщо чесно, трохи переживаємо за це, бо колись нам таки доведеться спускати його на землю. Насправді ж мета у Вернона не лише випробувати себе і потішити друзів. Гроші, які отримає за рекорд, хоче передати на доброчинність двом організаціям, які допомагають хворим дітям. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Більше свіжої інформації підготуємо для вас на 9-ту. Залишайтеся з «Інтером».